лісгосп підготувався і готується до новорічної кампанії. Підготовка лісгоспу до новорічної кампанії заключається в тому, що лісгосп готується до продажу новорічних красунь, а саме ялинок і сосен. Вони у нас вирощуються на спеціальних плантаціях, новорічних плантаціях, де ми їх заготовляємо напередодні новорічних свят, починаючи з кінця листопада, початку грудня. Щорічний обсяг реалізації новорічних дерев по лісгоспу складає близько 2-2,5 тисяч гривень. Цей рік не є виключенням, і планові показники в нас, планові заплановані обсяги по реалізації новорічних дерев такі ж самі. Що стосовно цін на новорічні ялинки, то вони суттєво не змінюються у порівнянні з минулим роком і становлять від 50 гривень за новорічну ялинку сосну метрової висоти. Враховуючи той порядок цін, який є в лісгоспі, хочеться закликати до громадян не йти в ліс з топором або пилкою і самостійно рубати незаконно новорічні дерева, оскільки це може обернутися досить суттєвою моральною шкодою, а також матеріальною, оскільки відповідно до постанови 665 Кабінету міністрів України шкода, заподіяну в лісі внаслідок незаконної вирубки дерев, становить зараз мінімально 172 гривні. Але в період грудня і січня місяця ця шкода на дерева, зрізані хвойні дерева становить, збільшується в 3 рази. Також за незаконну порубку, відповідно до 65 статті Кодексу України про адмінправопорушення, за незаконну порубку дерев на громадян накладається штраф у розмірі від 30 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тому я закликаю вас не йти в ліс самостійно і шукати для себе неприємних пригод перед новорічними святами. Звертайтесь до лісівників, вони з радістю вам покажуть весь той асортимент, який в нас є, і запропонують дуже демократичні ціни. Наші ялинкові базари розпочинають свою роботу з 10 грудня. І розташовані при адмінбудівлях лісництв. Це і Рібкінське лісництво, це Новоярилівське лісництво, звичайно, Добрянське лісництво, це так, із великих населених пунктів, а також Комарівське, Олешнянське, Олександрівське і Чудівське лісництво. В цьому році, так як і в минулому, державне підприємство займається реалізацією ялини колючої форми сизою в закритій кореневій системі. Для того, щоб не рубати молоді дерева і не знищувати їх, ці ялинки потім можна висадити десь на подвір'ї або в себе на дачі і зберегти на наступний рік. Розсадник був сформований і висаджений у 2011 році. Розпочинався із 2 соток. Зараз він має площу майже 1 гектар. Вирощується ялина, колюча форма сиза, ялина сербська, туя, захід, різновиди туй, ялівці, самшит вічнозелений, а також знаходиться 1 теплиця для черенкування декоративного посадматеріалу та теплиця для вирощування сіянців сосни.